Бажаю здоров'я. Маю велику честь сьогодні бути присутнім тут. Хочу подякувати за те, що щоденно, ризикуючи своїм життям, захищаєте нашу державу, кожного з нас і кожного, захищаєте наші домівки, захищаєте нашу землю, захищаєте наших дітей. І саме тому хочу вам подякувати і побажати саме вам здоров'я. Треба бути міцними, щоб ви змогли продовжувати так само зберігати наш суверенітет, Україну, прапор наш, таємні всі світі речі, які для кожного з нас і кожної дуже важливі. Вам бажаю міцного здоров'я, дітям вашим, сім'ям, якщо є батьки, дай Бог довгих-довгих років. Ще раз вдячний. Я впевнений, що в моїй особі вам вдячен кожен громадянин нашої прекрасної держави. Слава Україні! Барановському Сергію Анатолійовичу, полковнику. Полковник Барановський. Сергій, дуже дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Мусієнку Сергію Миколаївичу, полковнику. Полковник Мусієнко. Сергію. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую.